Слава Україні, друзі! Слава усім героям, слава воїнам і всім гарним людям, які причетні до боротьби за нашу суверенну Україну. Слава українській мові! Слава Україні! Героям слава! Друзі, а сьогодні, як бачите, я до вас з чудовим апетитним смаколиком. Це дуже легкий рецепт рубленої, смачної домашньої ковбаски. Не забувайте, що скоро перемога буде за Україною і нам знадобиться багато рецептів смачненьких страв, які ми будемо подавати до столу, коли будемо святкувати нашу перемогу. Тому зберігайте рецепт, бо я вам рекомендую його від щирого серця. Для приготування ми беремо 1,5 кг курячих стегон, 1,5 кг свинячого ошийку, приблизно 5 метрів свинячої оболонки, 100 г сала, 1,5-2 чайних ложки солі, 250 г холодної води, 25 г свіжого часнику, дрібка мускатного горіха, 2 чайних ложки копченої паприки і 1 чайна ложка меленого коріандру. Всі інгредієнти, як завжди, я напишу в описі під цим відео. Друзі, перед приготуванням м'ясо я обов'язково замочую у холодній воді і ставлю його у холодильник на кілька годин як мінімум. Як бачите, ось таке сало. Зі стегон я прибрала шкірку і кістки. З м'яса зливаємо воду і трішечки обітремо його паперовими рушничками, і я буду нарізати його на дрібненькі шматочки. Ось так, бачите? Свинину нарізаємо спочатку на слайси, а потім на такі дрібнесенькі шматочки. І таким чином нарізаємо інше м'яско. Далі сало нарізаємо аналогічно. Намагаємось взагалі всі інгредієнти нарізати на більш-менш однакові частинки, бачите? Ось так. Замість сала, друзі, можна взяти бекон, або взагалі не брати ні сало, ні бекон. Однаково буде дуже смачно. І так само курячі стегенця. Я попередньо зняла з них шкірку, прибрала кістки і тепер нарізаємо. Все до однієї миски. Все. Готово. М'яско нарізане. Тепер сюди ж я додаю 250 грамів дуже холодної води. Можна попередньо поставити її до холодильника або морозильної камери. Далі натираємо часничок, додаємо сіль, коріандр і я ще додаю дрібку мускатного горіха і копчену паприку. Вона продається в продуктових магазинах. Пошукайте. Все гарнесенько перемішуємо між собою. Ось так, бачите? Ідеально. Тепер що, друзі? Я накриваю зверху харчовою плівкою і ставлю цю начинку до ковбаси на цілу ніч до холодильника, а то й на більш ніж на добу. Для маринування. Наступного дня, дивіться, друзі, готуємо ось такі собі допоміжні деталі. Це обрізана пляшка пластикова, лопатка з довгою ручкою і, власне, шпагат, яким ми будемо зв'язувати ковбаски. Бачите, свинячу оболонку я попередньо також замочила на кілька годин у холодній воді, а далі гарнесенько промиваю під проточною водою. Я нарізаю кожну оболонку десь довжиною по 30 см, не більше, щоб зручніше було начиняти. Ну все, поїхали. Бачите, друзі, в цьому рецепті нам не потрібно ніяких насадок, м'ясорубки з насадками і так далі. Все ми зробимо підручними засобами. Все, перемішуємо після маринування м'яско, дуже м'яке і ароматне. А далі, погляньте, легесенько надягаємо на пляшку, притримуємо трошечки і все за допомогою ложки накладаємо начинку і довгою ручкою кухонної лопатки проштовхуємо його. Якщо проштовхувати м'яско через горловину вже стає важко, розподіліть його вздовж оболонки. Не бійтеся, притримуйте і легесенько ось такими ось рухами розподіліть і наштовхуйте далі. Друзі, якщо побачите, що в оболонці, а так і буде, збирається повітря і м'язко розподіляється нерівномірно, берете зубочистку і проколюєте в місці, де утворилась повітряна подушка. Нічого страшного від проколів не буде, адже, бачите, ось я показую вам, зібралось повітря. Проколюємось, так випускаємо повітря і начиняємо далі. Адже після того, як ковбаски будуть готові, ми все одно їх будемо проколювати зубочисткою, щоб вони не розірвались у процесі приготування. Все, ось, перша готова. І так робимо інші. Я надіюсь, вам все зрозуміло. Покажу ось вам ще трошечки в прискореному темпі. Але я думаю, що відразу все зрозуміло і легко, як ми маємо робити ці ковбаски. Це дуже смачний рецепт. Рублені ковбаски, вони набагато соковитіші, аніж ті, що ми робимо безпосередньо з фаршу. Я реально дуже щиро рекомендую вам спробувати. Я для родини останнім часом роблю лише такі рублені. Все, ось результати нашої роботи, друзі. А тепер, як я і говорила, беремо зубочистку і ось так робимо проколи. Все. Частину ковбасок, друзі, ви можете приготувати, посмажити, зварити чи запекти, а частину ковбасок в сирому вигляді можна заморозити. Вони дуже гарно себе поводять після розморожування. Ось така краса у нас з вами вийшла. Дивіться, я, як і говорила, я буду свої запікати, тому беру ось таку форму скляну, жаростійку, і відправляю вже розігріту до 170 градусів духову шафу на 1 годину. А інші ж ковбаски я кладу в пакети для заморозки, ось такі з зіпером, бачите? По декілька штук у кожний. І кладу їх у морозильну камеру, ось так, невідварені, сирі, і заморожую до наступного випадку. Ну що, друзі, година пройшла і погляньте, яка нереальна смакота і естетично дуже гарно вийшло у нас, правда? Ну дуже смачно, смачно і по-домашньому. Зараз я покажу, які ковбаски є в розрізі. Ви зможете переконатися, настільки вони є соковитими. А завдяки тому, друзі, що м'ясо маринувалося добу, воно дуже-дуже ніжне. Погляньте, зараз покажу ближче. Бачите, скільки соку? Прямо, ну, дуже соковито, друзі. Погляньте. Зараз, як покажу, всередині ковбаски прямо, ну, дуже багато м'ясного бульйону. Неймовірна смакота. Ось дивіться, друзі, цей момент. Бачите? Скільки бульйону. Це дійсно дуже і дуже смачно, тому щиро раджу спробувати цей рецепт, і я думаю, що вам обов'язково сподобається. Друзі, і скоро вам цей рецепт точно знадобиться, адже незабаром ми святкуватимемо наше велике національне свято – свято Великої Перемоги.